большинства, это человек, который в любом случае стоит уважения. И мне кажется, что я, по крайней мере, на Майдане ради этого, а не ради того, что ату его ату. Потому что если ату его ату, это не мой Майдан. Мы стоим здесь с 21 числа и чувство самоуважения. То, что нас пытаются ослать и нами пользоваться, это другой вопрос. Но мы пока сбрасываем. Мені вже ж хотіли задати вопрос. Так, по-перше, багато писувачів пропонують вам піти на антимайдан, просто не в тому, що ви самі зможете їх розігнати там. Як то кажуть, ваш шлях. Ні, одну секундочку. Антимайдан – це люди, які абсолютно точно знають, що вони роблять, які грибуть на галерах і знають свій прайс. А от на Майдані стоять зомбі, які переконані, що вони катаються на каної. І я дуже буду рада, якщо ці зомбі нарешті зрозуміють, що вони зомбі, і почнуть думати головою. Ще є запитання від описувачів, які ваші предсказання, чим закінчиться Майдан? Вічне мнення. Та нічим не закінчиться, пістолети розійдуться нарешті. Або перетвориться все саморобівництво на бомжатню а-ля табір Юлії Тимошенко, отам от на іншому кінці Хрещатика. Ну, скажімо, цілі...